Олександру Володимировичу, герою України. У містах Києві та Дніпропетровську, депутати місцевих рад, керівники підприємств. Праздником, дорогі криворожане! Днем рождения нашого любимого города! Б'ють у дзвони чесні храми, людні вулиці міські, йдуть вітальні телеграми із усіх материків. Шановні друзі, з нагоди 238-ї річниці до нашого міста продовжують надходити вітальні телеграми. Криворіжці вітає віце-прем'єр-міністр України Олександр Юрійович Вілк. Доля в нім золото нашого рідного поля. Джерельна вода, то сила і врода моя молода, хай повниться щедро дзвінке джерело, хай пісня і танець. Thank you.
Thank you.
Нехай же мир і дружба поєднає всіх. Звенить дитячий безтурботний сміх, зорює доля світла і ясна. Рідна Україна, ти у нас одна. З днем народження, рідне місто! За красу кучерявих садків, за вируючі ранки росисті і за тишу ясних вечорів. А ще більше люблю моє місто, коли квітки цвітуть навесні. Білі, жовті, червоні, блакитні, мов на миста палають рясні. Сяяні ніжність у квіти, такі розкішні, як ти. Please.
В нашем городе родились 9 мальчиков и 8 девочек. И мы от души поздравляем их с днем рождения, вручая новорожденным от всех жителей нашего города коляски. По доброй традиции... В этот день мы поздравляем будущих первоклассников. Дорогие ребята, а вас поздравляет городской голова Юрий Григорьевич Вилкул. Сегодня, в этот день мы поздравляем будущих первоклассников, день рождения которых совпал с днем... Захар Тимур, Руть Карина, Лаевска Дарья, Кравченко Артем, Кушевый Дмитро, Косыненко Анастасия. Витаем нашу Нину, витаем наших детей, наших первоклассников.
беды обходят тебя стороной, милей не найти никогда. I need a tough love.
аматорські колективи, лауреати міських, обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсів та фестивалів. Ренесанс, Ювенка, Акварель, Очава. Спортсмени спортивного клубу з козацького двобою «Цунамі», учні Криворізького ліцею цивільної оборони, військовослужбовці військових частин номер 3011 та номер А3283. Вас вітали учасники масових церквята, студенти вищих навчальних закладів, державний вищий навчальний заклад Криворізький національний університет, Криворізький педагогічний Криворізький Криворізького національного університету, Криворізький металургійний інститут Криворізького національного університету. Криворізький учні загальноосвітніх шкіл Дзержинського, Довгинцівського, Саксаганського, Жовтневого, центрального міського районів міста. В світі інших таких не зустрінеш ніде. На просторих майданах, у шахтах і домах все кипить, все міняється, стрімко росте. Приберіг моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє.
воздух свеж. Там родит ветер моих надежд. Туда спешит мой самолет. Там девушка Симона меня любит и ждет. Симона, девушка моей мечты. Do never let me.
Саме ця юна співачка надихала криворізьких майданців на перемогу, адже вона одна із виконавців гімну криворізької команди майданців. На сцені Людмила Васюта та балет «Феєрія» з піснею «По серпантину». Зустрічайте! Начинала смело, ты писал романы и романсы про любовь. От Москвы до Риги и обратно в танце жизнь кружилась ураган. Ты любил интриги, обожал романсы, а не наш с тобой роман. А я
никуда. Мне не деться у тебя, мое сердце, я без тебя. Рогом!